Сегодня президент Зеленский нас всех ошарашил в начале своей пресс-конференции. Є великі виклики всередині нашої держави, які вже фіксують розвідки інших країн. Отримала я інформацію, що 1 числа в нашій державі буде державний переворот. Ну, цікава ж інформація. Мені здається, це важлива інформація. 1-2 грудня у нас є не тільки агентурна інформація, у нас є навіть звукова інформація, де представники з України, скажімо так, з представниками Росії, скажімо так, обговорюють участь Рината Ахметова в державному перевороті в Україні. Що будуть залучені мільярд доларів тощо. Я вважаю, що це підстава бізнесмена Рината Ахметова. Я вважаю, що це є операція. Його втягують в війну проти держави України. Вважаю, що він розпочав її. Вважаю, що, на жаль, це буде його велика помилка, тому що не можна воювати проти свого народу, проти президента, який обраний народом України. Я запрошую Рината Ахметова на Банкову послухати ту інформацію, якою можна поділитися, або до відповідних органів, де він може сприймати цю інформацію. Вот скажите мне, пожалуйста, как вы считаете, до начала нашей дискуссии, вот вы слышали слова президента, вы слышали о том, что 1 или 2 декабря может произойти государственный переворот в Украине. Как вы считаете, почему именно сегодня президент Зеленский сообщил об этой угрозе, об угрозе государственного переворота? Потому что эта угроза реальна или он боится акции протеста 1 декабря? Вот как вы считаете, это реальная угроза или страх перед акцией 1 декабря? Пульт номер 33 и 58, пожалуйста. Это я на вас смотрю, но у вас не 33. Да, президент опасается, боится протеста 1 декабря. 78% людей считают так.